Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий прокоментував перебіг виборів на Миколаївщині. У Миколаєві проголосували люди, які у день виборів працюють. Станом на 18.45 оновленої інформації стосовно явки виборців на Миколаївщині немає. Станом на 15-ту годину на Миколаївщині проголосувало 48,33% виборців. Такі дані опубліковані на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Останнє оновлення даних відбулося о 16.37. Найбільша активність на територіальному виборчому окрузі номер 128 – Інгульський та Корабельні райони міста – 49,91%. Найменша – на 132-му – місто Первомайськ, Арбузинський, Братський, Врадівський, Кривоозерський та Первомайський райони області – 46,97%. Загалом в Україні найбільша активність виборців зафіксована в Дніпропетровській області – 50,91%. Найменша – на Закарпатщині – 29,64%. Відомості щодо активності виборців у голосуванні є попередніми та зібрані шляхом телефонного опитування дільничних виборчих комісій. Нагадаємо, в Україні триває другий тур голосування за кандидатів у президенти країни. Виборчі дільниці відкриті до 20.00. Координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий прокоментував перебіг виборів на Миколаївщині. Станом на 18.00 серйозних порушень на дільницях, які могли б вплинути на результат, зафіксовано не було. Здебільшого порушення відбувалось через низький фаховий рівень комісій, говорить Дмитро Баштовий. Окружні комісії до другого туру виборів оновилися на 50%, дільничні – майже 100%. Тих порушень, що могли би вплинути на результат волевиявлення або відповідно взагалі на результат при підрахунку голосів, наприклад, навіть. Тобто не підкупи, не підробки документів, не запровадження якихось фальсифікацій або там карусели, наприклад. А в даному випадку ми можемо сказати, що є процедурні порушення з боку виборчих комісій, так і з боку самих виборців. Вони є більш ситуативними, але в той же час, якщо порівняти, наприклад, з 31 березня, нашу думку, воно трохи збільшилось саме з боку виборчих комісій. Це також можна пов'язати якраз з проблемними питаннями формування цих дільничних виборчих комісій, так як часу було дуже обмалі їх формувати і кількість їх зросла. Якщо сказати з боку виборців саме, то виборцями було менше здійснено, на мою думку, на нашу думку, на наше спостереження, яких про порушень. Вони також були присутніми, це фотографування бюлетенів, але там буквально два випадки, що, можливо, слідчо-оперативна група так взяла це під контроль, національна поліція взагалі, і, можливо, люди навіть будуть оштрафовані, тобто це вже покаже, як слідство, тобто як поліція відпрацюється. Там були такі випадки розірвання бюлетенів, коли складали на людину адміністративний протокол щодо хуліганських дій. Або такі випадки, наприклад, як спроба винесення бюлетеня, але реально вони були дуже поодинокими. Меншу кількість порушень, порівняно з першим туром виборів, зафіксували і миколаївські спостерігачі Комітету виборців України. За словами координатора програми Олександра Охмановського, порушення були поодинокими. Ми не бачимо системних порушень, як у першому турі, пов'язаних з вимогами, незаконними вимогами членів комісії у виборців місця проживання їх, підтвердження, там, наприклад, якісь вкладинки до ID-карток громадянина України та таке інше. Є поодинокі тільки випадки, але ми бачимо більш-менш багато таких технічних помилок, наприклад, немає інформаційних плакатів, які повинні бути перед дільницею, перед приміщенням для голосування. Наприклад, процедура голосування, відповідальність за порушення виборчого законодавства. Ми бачимо деякі проблеми з розташуванням кабинок для таємного голосування. Ми бачимо, що декілька разів спробували виборці винести бюлетені, та наш спостерігач Комітету виборців України разом з членом комісії затримував таких. Порушення є, але не значні. Голови виборчих округів, які знаходяться в обласному центрі, прокоментували ситуацію на дільницях, як триває виборчий процес та яка активність людей у другому турі виборів президента України. Явку ми збирали останню на 15.00, станом на зараз 17.00.
Більше 50%. Просто ми збираємо явку, яку від нас вимагає Центральна виборча комісія. І ну, в цей період, останні 2 години, вони просто не вимагалися, тому ми не відволікаємо членів дільничних виборчих комісій постійними телефонними дзвінками. Порушень ніяких не було. По явці на 15.00 це було близько 50%. 80 760 чоловік проголосувало станом на 15.00 по територіальному виборчому округу номер 128. На 15 годину по нашому територіальному округу, по всім дільницям, до нас не надходить то, що порушення є, таких фактів немає. І проголосувало у нас 48%, 48.27%. Ні, порушень не було, майже не було, такі дуже незначні, і десь 50% вже є. По цифрам можу сказати, що приблизно 143 тисячі в нас взагалі виборців, ну 69 було на 3 часа дня. Поблизу дільничної виборчої комісії 480815, що базується на території Миколаївського зоопарку, увагу виборців привернули невідомі чоловіки з дорожніми сумками. Виявилось, вони мешканці Дніпра. В сумці одного з них патрульні знайшли мисливську рушницю. Голова дільничної виборчої комісії номер 480815 Дмитро Топчий каже, розпочали роботу вчасно, правопорушень на дільниці зафіксовано не було. Станом на 16 годину проголосував 851 виборець. Це 58% від загальної кількості зі списку ДВК. Увагу декого привернуло скупчення чоловіків поблизу дільниці. Ми дізналися від виборців, коли вже під'їхала поліцейська машина з підкріпленням. Я вийшов туди на площу і побачив, що через дорогу якесь точиться таке якесь заворушення. Тоді вже від поліції дізнався, що там якісь молодики були, наче зі зброєю. От їх затримали. Далі я не знаю, що з ними сталося. Ніякого там впливу на роботу ДВК вони не чинили. Дійсно, в сумці одного з них патрульні знайшли мисливську рушницю, тож усі 8 віком від 23 до 28 років для з'ясування обставин були доставлені до відділу поліції, каже старший дільничний Інгульського райвідділу Андрій Данилюк. Ну, якоби з Дніпропетровської області приїхали устраюватися на роботу, куди конкретно, ніхто нічого не говорив. Катерина Балеєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В поліції повідомляють, власник гладкоствольної мисливської рушниці «Сайга» надав правоохоронцям дозвільні документи та пояснив, що зброю він віз із собою для самозахисту. Зараз слідчі дії тривають. На виборчій дільниці номер 480899 станом на 16.00 проголосували 1119 людей. Було одне время, от где-то... До цього часу десь з 11 до 12 години були невеликі черги. Особливо черг немає. Люди йдуть в основному з 10 і до 12, потім затища. Я впевнена, що після 16 почнеться активніша участь. Вибори 2019 перші для 19-річного Сергія Висюка. Хлопець сьогодні обрав свого кандидата. Насправді дуже хвилююче, коли ти розумієш, що ти... Можна сказати, вносиш свою частку у вирішення долі країни. І дуже цікаво те, що я потрапив з першого ж свого голосування на вибори, які проходять у 2 тури. Перший тур проходив трохи довше, оскільки я не одразу знайшов свого кандидата в бюлетені. Кандидатів було багато в першому турі, а зараз, оскільки кандидатів залишилося всього 2, то вибір зробити простіше. На дільниці працює один спостерігач. 35-річний Віталій Ручкін в цій ролі втретє. Каже, порушень зафіксовано не було. Пригадує, які найчастіше зустрічав за час своєї практики. Перелік порушень він доволі суттєвий. Найбільш ті порушення, які зустрічаються найбільш часто, це голосування по 2 у кабінці, це намагання винести бюлетень з виборчої дільниці. Але, на щастя, сьогодні такого я не спостерігав. І за моїми спостереженнями все проходить доволі чисто, чесно. Явка
скажімо так, середня, і виборча комісія працює, на мій погляд, добре. Суперечок немає ніяких з приводу вибору нашого кандидата. І взагалі, за мені здається, за правдивість. За наше будущее. Щоб у нас будущее було чесне. У нас дітки. Поэтому голосуємо за свого кандидата. Тому що віримо в нього. Реально віримо. Віримо молодому парню. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В другому турі виборів президента України здійснити своє конституційне право можуть не всі. Зокрема, ті, хто цей день проводить на робочому місці. Євгеній Здур працює далекобійником 4 роки, транспортує горючі матеріали для мережі однієї з автомобільних заправних станцій. Сам з Полтавщини. Сьогодні, в день виборів другого туру, чоловік транзитом в Миколаєві. Маршрут мій почався вчора. Завантажуємось ми в Первомайську і вже звідти рухаємось маршрутом Миколаїв-Херсон-Скадовськ і в зворотному напрямку. Євген каже, вдома буде вже наступного тижня у вівторок. Сьогодні проголосувати в іншому місті також немає змоги. У нас не було можливості, і я не брав відкріпний талон. Та й ніхто на роботі не пропонував. В першому турі так, я голосував, але мій кандидат до другого туру не вийшов. Дмитро Баштовий, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» у Миколаївській області, говорить, можливість проголосувати у водія була. Для цього потрібно було піти до Держреєстру, а з паспортом та, в принципі, з якоюсь довідкою або щодо того, що вони будуть в цей день перебувати в місті Миколаїві. А це Михайло Столярчук зі Львова. До Миколаєва привіз рослинну олію. Повертатись додому буде поїздом, який у Львів прибуде 24 квітня. Я не зможу проголосувати, тому що я на роботі. Машину не поставиш, не буде машина стояти, а я поїду у Львів голосувати. Я в першому турі теж не голосував, бо був на роботі. Михайло Столярчук кермує вантажівкою вже 37 років. Водій каже, через свою професію голосування зазвичай пропускає. Приписаний у Львові, живу в машині. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві люди з інвалідністю голосують вдома. Дільниці не пристосовані до потреб цієї категорії виборців. Як відбувається процедура, бачила наша знімальна група. До громадян з інвалідністю члени дільничної виборчої комісії прийшли без ножиць для того, щоб відрізати бюлетені. Ручка є? Так. Просто зараз я галочку поставлю. Розпишіться, будь ласка. А можна не сюди? Галочка? Я вижу. Точно? Можно вас, пожалуйста, попросить? Нельзя. Извините, пожалуйста. Возьми там. Виталик, дай ножницы. Подонись. Подождите, еще тайна голосования. Я как в кабинке, отвернитесь, пожалуйста. На питання, чому члени ДВК не забезпечені канцелярськими приладами, відповіли. Дякую за незручне запитання. Ну вибачте, ну так вийшло. Ну просто це треба для того, щоб не пошкодити бюлетні.
Ольга Виноградова вдома голосує втретє. Каже, якби дільниці були доступними, ходила б голосувати сама. Сьогодні чекала на комісію 2 години. Ти все-таки тоді ограничує твою можливість. Ти все ж таки якось обмежує твою можливість пересування. Замість того, щоб вирішувати свої справи і просто дорогою заїхати на виборчу дільницю, проголосувати і далі продовжувати свої плани на день, ти просто сидиш і чекаєш. Тому тут для кого як? Для того, хто лежачий, це дуже добре. Хто не може дістатися, а хто веде активний спосіб життя, то трошки обмежуються права, виходить. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше інформації дізнаєтесь у наших завтрашніх випусках, а зараз я з вами прощаюся. На все добре.